Вітаю вас, виноградарі-любителі! Сьогодні у нас 25 серпня, ми знаходимося в місті Немирів Вінницької області. Хочемо показати вам сорт Динька, писанки. Сорт смачний, на даний час він повністю вже дозрів. Ягодки солодкі, мускатні, багато сахару, дуже багато сахару, цукру. Ягодка, яка вже перезріла, стає м'якченька така. Аліночка, покажи отку. Отака вона, бачите, вона морщиться, ізюмиться. О. Це у нас сигнальне плодоношення. Ми її трошечки перегрузили, але вона вже вся-вся готова, будемо її зрізати. Виноград добрий, мускатний, солодкий. Хто для себе хоче для себе поїсти смачного винограду, то його можна мати, можна. Його люблять, дивимося, оси вже десь літають. Виноград смачний, рекомендуємо.